В Миколаєві перевіряють пасажиропотік у тролейбусах. Про будівництво дитячого садка та реконструкцію школи говорили під час засідання у міськраді. Доброго ранку, в ефірі новини UA Миколаїв. В студії працює Олександр Гордієнко. Працівники комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» спільно зі спеціалістами Департаменту праці і соцзахисту населення розпочали підрахунок пасажиропотоку у тролейбусах. Перевірятимуть 2 дні. Від кінцевої зупинки Озерна від'їжджає тролейбус номер 2. За проїзд сплачує лише одна жінка, інші пасажири – пільговики. Тетяна Бойко живе у Корабельному районі. Там тролейбусної лінії нема. Жінка говорить, коли доводиться їздити у мікрорайон Ліски, користується тільки тролейбусом. Я рідко користуюсь тролейбусами, але намагаюся завжди сплачувати за проїзд. Я сплачую завжди. Бажано, щоб було більше тролейбусів, тому що вони рідко їздять і пенсіонери часто на них чекають. Пасажиропотік сьогодні підраховують у тролейбусах, які курсують 5-м та 2-м маршрутами. Валентина Проценко, контролерка комунального підприємства «Миколаїв Електротранс», говорить, кількість пасажирів у тролейбусах різниця в залежності від дня тижня. От понеділкам менше. По понеділках менше, починається робочий тиждень, і потім ринки починаються. То природно наших бабусь дуже багато, дуже, і вони не по одному разу їздять, а дуже багато. Ну, якщо у нас пільговики відсотки 80 або 85, то всі інші платники. Контролери КП «Електротранс» та представники соцзахисту рахують пасажирів, які заходять на кожній зупинці та вписують у бланк. Більше пенсіонерів, говорить контролерка Ольга Бойко. Допустимо, на задню двір може зайти 16. Скажімо, на задню площадку може зайти 16 людей. Із них всі 16 – пенсіонери, пільговики, учасники по документах. 1-2 може зайти платника. Пенсіонер Леонід Костянтинов говорить, тролейбусів у місті замало. Ну, так приходиться постійно майже. Ось так доводиться постійно майже. І вранці доводиться важко о 7-й годині їхати, і зараз. А ось ввечері вільно. Завтра кількість пасажирів рахуватимуть на тролейбусних маршрутах номер 4, 6, 7 та 9. Про загальні результати ми повідомимо після 25 вересня. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. В міськраді презентували результати передпроєктних робіт щодо будівництва нового дитячого садочку номер 67 та реконструкції школи номер 22. Що передбачено в планах архітекторів, бачили кореспонденти Суспільного. Так зараз виглядає прибудова школи номер 22. Її треба розібрати та звести заново 3 поверхи, каже Ігор Любенко, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Миколаїв Облпроект». Там планують розмістити дворівнову читальну залу, їдальню та актову залу. Під старою конструкцією нині стрічковий фундамент. Його також змінюватимуть. У цій прибудові відсутні заходи, необхідні при присадних ґрунтах. Поперечних стін немає, там є незв'язані 12-метрові плити перекриття, а будівля сідає і тріщить. Немає залізобетонних монолітних поясів, там йде опора панелей на цеглу, цегла розморожена, є випинання. Новий корпус школи номер 22 буде монолітно-каркасного типу. Ціна, аби розібрати прибудову, складає 5-6 мільйонів гривень. Зведення нової – 86. Строк виконання робіт – 1,5 року. Архітектори також передбачили встановлення енергоефективної системи опалення, системи пожежогасіння та умови для людей з інвалідністю. Повністю передбачені проїзди для інвалідних візків, рівні, доступ. Це і ширина дверних отворів, це і перепади з класів в коридор. Тобто все це ми врахували. А це дитячий садочок номер 67, розташований на проспекті Миру. В грудні буде рік, як заклад закритий в зв'язку з аварійним станом. Було виконано поглиблене обстеження ґрунтів, фундаментів та стан наявного садка. На жаль, дитячий садок будувався якимось дивним чином. В нього фундаменти на різних відмітках, тому відбувається просадка. Тобто зараз всі пересінки та несучі елементи в аварійному стані. Проєктанти товариства з обмеженою відповідальністю «Інпроєктсервіс» пропонують знести стару будівлю та збудувати новий 2-поверховий садок на 210 місць. При необхідності його потужність можна збільшити до 300. Передбачено також місця для паркування авто поблизу садка. За проєктом, в новій будові є спеціальний ліфт, що водночас транспортуватиме 2 інвалідних візка. Із 12 груп одразу 4 інклюзивні.
Тобто цей садок має закрити певну потребу з розміщення дітей з інвалідністю та іншими особливими потребами. Лариса Перцула каже, що в цьому проєкті вперше в Миколаєві хочуть зробити прихований водостік. Ми захотіли зробити споруду цікавою, тому ми подивились та зв'язалися з фірмою, яка вже працює в Україні і зробила декілька дахів з прихованим водостоком. Це настільки просто, надійно та цікаво, адже немає труб, навісів та досить цікава виходить архітектура. Приблизна вартість робіт з будівництва нового дитячого садочку складає від 65 до 72 мільйонів гривень. Строки будівництва – 18 місяців. Вартість знесення нинішньої будівлі прораховують. Насправді цей садочок, от що стосується цього садочку, він такий, можна сказати, опорний в тому мікрорайоні. І вчора, після вчорашньої промови нового міністра Альони Бабак, міністра розвитку територій, що повинен бути генплан, повинен бути, скажімо, план розвитку територій, і тоді вони будуть фінансувати з ДФРР ці об'єкти. Це якраз об'єкт, він підпадає якраз під такий. Катерина Балеєва, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин на UA Миколаїв завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Все добре.